Більше ніж мільйон українців на виборах у березні можуть просто загубитися. Внутрішньопереміщені особи, біженці у своїй же країні, досі не знають, де і як їм голосувати. Центри виборчком обіцяє, можливість буде, але який порядок? Усе пояснить Ірина Баглай. Має бути 5. Заходіть. З весни 14-го року для Андрія Андрійовича ця кімната на 13 квадратів у колишньому санаторії – його дім. Учасник Майдану з Донеччини тоді навіть і не думав повертатися до Сніжного, де залишив квартиру і будинок. Після Майдану, представте, повернутися туди. У травні сюди під Київ переїхала вся його родина, бо ж рідне місто захопили бойовики. Це город, де перша почалася стрільба, все. Тоді, в 14-му, Андрій Андрійович навіть і не думав, чи брати участь у виборах. Нужно голосувати. Чому нужно? Надо щось міняти. Щоправда, тоді, згадує, чітко знав, куди йому переселенцю йти і що робити, бо інструктували волонтери. Нам навіть організовували автобус, возили вірпінь. Власних переконань чоловік не змінив і зараз обов'язково голосуватиме. Та цього разу, взявши паспорт і довідку переселенця, розгубився, що робити далі. Селище Борзель, де мешкає переселенець, у стані переходу в іншу об'єднану територіальну громаду в рамках децентралізації. Я вже запутався. Тільки можу догадатися, або по справці, або дійсно територіально, ніхто не об'ясняє. Нам говорять, Ворзель прикріплений до Бучі. Справка, от у мене справка, вона є видана Ірпінем. В Ірпіні своя свадьба, у тих своя свадьба. А ми між стульями, виходить. Виявляється, починати треба з кінця. Визначитися, де виборець-переселенець перебуватиме 31 березня, пояснюють нам у Держреєстрі виборців. Для таких, як Андрій Андрійович, ще восени процедуру спростили. Тепер достатньо мати бажання і паспорт, і знайти відділ державної реєстрації виборців на офіційному сайті. Всі відділи ведення знайти, де знаходяться. Начебто все зрозуміло, от тільки інтернет для більшості сусідів пана Андрія недоступний. Зайти в інтернет, ну, проведіть нам інтернет, заплатіть за нього. Ну, неужели не можна прийти тим пенсіонерам, пожилі люди в основному, інваліди, об'ясніть. За логікою, цю інформативну функцію на себе мали б взяти соціальні працівники, та вони мовчать. Тож супроводити Андрія Андрійовича беремося ми. Попередньо визначаємося із відділом, їдемо до Ірпеня. Здравствуйте. Я... переселенець, як мені проголосувати? Паспорт. Уся процедура триває 15 хвилин. Із собою треба мати лише паспорт та довідку переселенця. Ви є в реєстрі, вот, по вашому адресу, де ви прописані. Вот. Тепер для того, щоб проголосувати у нас, давайте підберемо з вами участок. Улиця Європейська, 4. Підходить вам? Да. Скільки виборців-переселенців мають пройти процедуру, як наш герой, точно не знає ніхто. Політики називають майже 3 мільйони, чиновники – 1,5. У Держреєстрі виборців кажуть, порівняно з минулою виборчою кампанією, сьогодні переселенці активніше йдуть на реєстрацію. 100 виборців із Криму вже скористалися цим правом. На, да, 101. От із Донецької області, бачите, скільки? 2000. В самій Донецькій області, ну, скажімо, вони із Донецька в Маріуполь, да, змінили собі. Вони найбільша кількість сюди, навіть в Києві менше. Та головне не чекати до останнього дня, 25 березня, і зареєструватися вже зараз. Загалом 1,5 мільйона голосів переселенців можуть суттєво вплинути на результат, вважають у комітеті виборців. Головне, щоб вони таки дійшли до виборчих дільниць. Переважна більшість внутрішньопереміщених осіб традиційно проігнорують вибори. Тому що дані показують, що близько половини з них навіть не знають, що потрібно зробити для того, щоб змінити своє місце голосування. А просвітницької кампанії з боку держави, політиків, громадськості фактично на сьогодні не ведеться. Ще 3,5 мільйони українців – це виборці, які живуть на окупованих територіях. Спрощеною процедурою реєстрації на сьогодні можуть скористатися лише 1,5 з них. Це жителі Криму та Севастополя, інші – з Донеччини та Луганщини. Поки, так би мовити, поза законом, адже перелік окупованих населених міст ще не визначений. Потрібен указ президента. Ірина Баглай, Сергій Дубінін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».